Но мы продолжаем. Фигура Цемаха. Вот как вы к этому относитесь? Насколько она важна и нужно было ее вообще отпускать? Неважливо, я поясню чому. Давайте згадаємо. Дата збиття Боїнга – 17 липня 2014 року. Цемах був призначений керівником ППО в місті Сніжному 31 жовтня 2014 року. Тобто таким чином він жодно не мав впливу на ті події, які розгорталися. Він, можливо, був свідком певних подій, але я хотів би сказати, що, в принципі, 19 липня 2019 року Служба безпеки передала нідерландській стороні всі матеріали по справі MH17. В цій справі фігурує, отут, пане Олеже, 150 осіб, які причетні до транспортування, перевезення та інших дій, пов'язаних з цим буком. 150. І ще один момент, на який я хотів би звернути. Цемах був затриманий 28 червня. Я ще раз нагадаю, 19 тільки числа липня Служба безпеки передає матеріали нідерландській стороні. 20 днів у Служби безпеки, щоб висунути звинувачення Цемаху відповідно вже не по статті створення терористичної організації або участь у незаконних збройних формуваннях, а відповідно поміняти його правовий статус зі свідка в обвинуваченого по справі MH17. Якщо цього не відбулося, значить достатньої доказової бази не було. Це один момент. Другий момент. В тому ж самому інформаційному полі, в тому числі і російському, і в Нідерландах, прізвище Цемаха почало фігурувати, власне, з моменту його викрадення. Я ще раз нагадую, це червень 2019-го. Вперше, коли Нідерланди виявили зацікавленість Цемахом, це 3 вересня 2019-го. Проходить 2,5 місяці, і лише потім, коли стає питання, що Україна готова віддавати Цемаха Росії, Нідерланди проявляють до нього якусь зацікавленість. Ми можемо довго, пане Олеже, говорити про те, що Цемах – це цінний свідок, але він міг скористатися дійсно 63 статтею Конституції, не свідчити проти себе, але якщо немає доказової бази, яка би свідчила безпосередньою участь, крім того відео, де, власне, він і сам заявляє про це. Но почему его называют таким свидетелем? Ценным Я вам свидетелем. поясню. Це знов-таки елемент інформаційно-психологічної операції російських спецслужб. З одного боку вони піднімають цінність Цемаха і створюють так звану дипломатичну відділку для України, коли жодне з прийнятих рішень власне українською стороною не задовільняє її. Я поясню, якщо віддають Цемаха, піднімається питання, в тому числі і Нідерландами, що Україна блокує розслідування справи MH17, всередині країни піднімається хвилинне незадоволення діями центрального уряду. Якщо не віддають, Росія звинувачує українську сторону у зриві процесу обміну утриманими особами. Тобто, і тут постало питання, що вибирати: або звільнення полонених, або, відповідно, прийняти удари, критику з боку і міжнародної спільноти, і всередині країн. Інше питання, на чому ніхто не акцентує, що обмін військовополоненими – це добре, але це перший крок. Знаєте, що мене насторожило? Заяви пана Зеленського під час обміну. А власне, що він сказав про модальність врегулювання ситуації на Сході. Ми розводимо війська по всій ділянці фронту.